Hello Friendly, з вами Денис Friendly. Що ж, так як я обіцяв, знімаємо на шоколад only. Але дивіться, думав я сьогодні на ранок зняти дві реакції. Шоколад only, так як обіцяв, і попробувати Наполеон з вами. Наполеон. Ось він, Наполеон торт. Ну, то, що ми тоді не сподобалось, і ще раз його попробувати, чи сподобається, чи не сподобається. Але я так собі подумав, дивіться, сьогодні я купую ще на вечір, напевно, лише одну реакцію. Kinder Country. Завтра 21 число. На 21 число треба мені дві реакції зняти, розумієте? Дві реакції купити. А як я зараз знімлю, зараз дві зранку, вечором ще дві, чотири разом, так? А завтра лише одна вийде. Мені завтра дві треба зняти, розумієте? Тому вийде, що сьогодні я знімлю, може, першу реакцію на Only, потім на вечір ще знімлю для вас торт Наполеон і третю Kinder Count. Ну, вже буде три реакції, так? Але я зекономлю таким чином одну реакцію на 21 число. Бо дивіться, зараз в кошельку у мене скільки? Так, кошельок. Зараз в кошельку я подивився, скільки у мене грошей, що у мене точно не вистачає. Зараз подивимося. Випав сьогодні перший сніг, але вже походу зупинився. Зараз покажу перший сніг. Я вже показував на шортах, покажу і в цьому відео. Так, чекайте. Так. Гаманець. Я кажу весь час кошельок, то правильно гаманець. Я був, коротше, гаманець один свій подумав, що загубив. Він був на тому самому місці, що і завжди. Такі справи. Так, в мене тут... Не знаю, показувати вам свої гроші чи що? Зараз покажу. Добре. Порахуємо, що у мене назад. У мене є 20 гривень, але ті 20 гривень колекційні. Бо знаєте, Збройні Сили України, ті колекційні монети. 10 і ще раз 10. За 20, за 25. А я їх не трачу, бо то, що то колекційні монети. Та. Мама каже, що можливо за пару років їх можна буде продати за великі гроші. Ну, поживемо, побачимо. Але я їх не трачу, бо вони мені дуже сподобались. Ну дивіться, у мене що в моєму кошельку? Гривня, одна всього лиш. Тут чеки всякі, гривня. Значить, раз, два, три, чотири. Чотири, п'ять гривень, ха-ха, п'ять гривень всього лиш. Ну розумієте, треба зекономити завтра. Гроші получу завтра скільки? О, сніг знов падає. Я получу завтра, скільки, 20... 30 гривень 40 від сили. І ще треба буде плюс, сьогодні у мене 50 гривень. Треба 50-ку теж зекономити не завтра, бо завтра було дві реакції. Тому я купую тільки одну реакцію сьогодні. Kinder Country я сьогодні куплю, і сьогодні вийде три реакції. Такі справи. Загалом, так. Дивіться, сніг уже краще падає. Вау, ви бачите? Клас, клас. На кінець випав сніг. 20 січня на календарю. Капець. 20-й день січня. Так. Ну і нового року теж 20-й день. І вже у 20-му пішов на кінець сніг. Капець. Ні 1 січня, ні 10 січня. Ну, 10-го. Ну, там теж ще свята було. Ні на Йордана вчора 19 січня не було. А саме 20 січня. Після Йордана пішов сніг. Ну, добре. Класно. Буде, якщо випаде достатньо багато снігу, познімаємо трошки на дворі. Так. Будемо ліпити сніговика снігу. Буде вам цікавий контент. Добре, а зараз у нас шоколад only. Тому поїхали. Коментарі, до речі, я не записував, бо я думаю, зачитав. Бо я взагалі в круглих чистах читаю коментарі на вечір. Так. Ну, типа, в одному, ні, не то, що на вечір. У круглих чистах я читаю коментарі. Тільки десь один-два відео, і все. Якщо знімаю 4 відео, то десь або в одному, або в двому. Тобто за 19 число вже буде вечором батьки, прочитаю з їхніх телефонів, з його, ну, з татового телефона, і вже такі справи. Сьогодні без коментарів, у цьому відео без коментарів, на вечір будуть коментарі. Тому поїхали, народ, що? Заставка. Деніс Френі реагує, Деніс Френі реагує. Сьогодні буде реагувати на шоколад онлі, тут щось пише. А, пише. Так, виготовлено, так. Асорті новорічне. Ага, значить, асорті новорічне з молочного шоколаду, яке називається Only. У мене ще дотепер голос. Ще чути, так? Голос в мене капець. Ну, вже. Думаю, буде все добре. Згодом буде все добре. Що ж, друзі, починаємо, у нас не так багато часу. Я сказав, що я зараз на ранок знімаю одну реакцію, тоді вийде сьогодні три реакції. Думаю, нормально, так? Так, я мав сьогодні лише дві реакції знімати, але вийде, що три. На рахунок клікбейтів. Я вчора зробив останній клікбейт Маланка Вашківці 20-23. В надії, що набере хоч 100 передів. Подивимося, як за 19-18. Якщо я пройде там два дня,
І за ті дні посту попереду, я знову ще на 20-те поставлю клікбейт, але не обіцяю. Якщо не набере, бо мені здається, вже не набереться, так як Маланка сама пройшла 14 січня. 14-го, 15-го вже пройшла. 13-го, 14-го. Тому сенс мені далі ставити клікбейт. Ніхто не подивиться на 100 перельдів. Тому подивився, що за 18-19 буде перельдів, поставлю. Не, ну, не буде, не поставлю. Все залежить від перельдів, так. Все, відкриваємо. О, скільки, порахуємо Дідів Морозів. О, знаєте, що я зроблю? Один Дід Мороз я собі лишу, та, на ялинку. Один розкришився. О, такі можна два лишити. Дивіться, рахуємо, дивіться. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Сім штук за 44 гривні. Дивіться, цілі ми лишимо на ялинку. Раз, два, на ялинку. Ну, ще 3-4 цілень. Добре, один, добре, давайте 3 на ялинку. Це лиш, це все з'їмо. Так, 3-4 з'їмо. Чи один на YouTube Short лишим. Давайте, блін, я би один на YouTube Short напевно. Ну, подивимось, подивимось. Коротше, ви зрозуміли. Давайте їсти Дідів Морозів. Так, почнемо з побитого. Ну, бачите, не всі збереглися Діди Морози, бо побиті. Але треба вам і цілий розпакувати, щоб ви бачили, як цілий виглядає. Добре, тому все-таки один цілий зараз відкриємо. Добре, від 0 до 10, let's go. Шоколад only. Класно. Міг би зробити собі каву, але вже. Майже той перший ролик, що найбільше набрав по клікбейтах, майже 700 перельдів, 690. Хоч 700 перельдів, друзі, уже краще. Але тільки один ролик. Все решту по 200, ну там трошки 200, трошки 100, ну такі справи. Ну, трошки актив собі підняв, хоч це добре. Я думаю, що я два лишу Діда Морози на ялинку. Я не вмію то в'язати на ялинку, чесно кажучи. Зараз спробуємо. Як це в'язати? Я не знаю, що в мене вийде. Не получиться. Я це не вмію в'язати. Повішуємо так от просто, так. Отако. Подивимося, буде висіти, не буде. Добре, все-таки прийдеться мені один цілий розпакувати, щоб дізнатися, що там всередині. Поїхали. А дата не показує, так? До якої спожити. А, було на цьому. Во, бачите? Чекайте. Ось, бачите? Добре, я не знаю, чи ви побачили, я вам сфокусую. 30 червня 24, тобто 2 роки. 2 роки шоколаду, так. Поїхали. У руках розкришився. Та тут навіть нема малюнка Діда Мороза, бачите? Просто візерунок. Ха! Я пустив розпаковував. Я думав, буде обличчя Діда Мороза, тут взагалі нема, бачите? Просто візерунок. Капець, він розкришився в руках. В моменті, друзі. Добре, давайте їсти. О, хе-хе, прикол. Ой, радуюсь, що випав на кінець сніг, але можна і швидше. Було. Випасти. Ага. Made in Germany. Німецьке. Я що думав? Ну як ми ті пробували шоколад only, то все німецьке, я не знаю. Зато зрозуміло, що шоколад only Німеччина.
зараз в Фейсбуці у 10-й годині, трошки познімаю на Ютуб, але найбільше йду в Фейсбук. В Фейсбуці все-таки більше переглядів, бо завчора десь є 300 переглядів. Ну, все одно це більше, ніж тут. Бо тому, що вчора за шортів, на шортах, я вчора 0 переглядів отримав. Взагалі ніхто не подивився. Може, ще сьогодні подивиться, не знаю. Добре, ці два Діда Морози лишаю на ялинку. Далі. І решта їм, так. Їмо. Чаряну. Добре, давайте їсти. Я випив вчора перед сном тепле молоко з медом і яйцем, і далі голос захриплий. Не помогло. Жалко, там. Я думаю, якісь візерунки тут будуть, нема. Давайте зробимо, може давайте з кавою, у мене тут трошки кава, небагато. Я зараз зроблю каву, і ми попробуємо з кавою. Скільки у нас там часу? Блін, не дуже багато, зараз зроблю. Поки що не можу розрізнити. Зараз подивлюся, чи є якась додаткова кава. Я, а ну це кава? Ми знайшли трохи каву. Бо робити це довго. Я додаю молока. Коротше, дивіться. Кава без молока. Треба додати молоко. Зараз буде смішно, якщо я додаю молоко, то буде чай, а не кава. Ха-ха. Подивимося. Ой, виключили світло, я так і думав. Що тепер виключить світло, так і виключили. Я думав, взагалі в 9, це майже 10. Ну вже, не повезло. Тому я попросив маму, щоб поповнила мені мобільний інтернет. Буде мобільний інтернет. Так, це кава, друзі. Ну я не знаю, поки що я не буду йти по лампу світельну, розумієте, тому не буду йти по лампу, такі справи. Тому такі справи, я не буду йти лампу, я думаю, ви трошки мене бачите, ну зараз подивився, як там камера. Можна фотоспалах включити? Та ні, видно, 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 не буду брехати, не... видно. Обійдемося без лампи, та. Добре, каву я вже не зігрію, паскудство. Холодна, так? Блін, я ж хотів розігріти. Можна розігріти. Пам'ятаєте, поставити на пательню і... Але це довго. Зараз, може, щось порішає Деніс Френ, якщо... Якщо вийде порішати. Не вийде порішати, треба зігріти. Добре, я дістаю тоді... Тако, включимо тако, і воно зігріється. Так, зараз вам розкажу про плани на січень. Зараз. У плани на січень у мене, добре, зараз налиємо. Давайте подивитися, як я наливаю. Пішли. Почекай, так, взяв. Зараз, думаю, швиденько з'явиться. Можна трошки скрутити. Отако. Плани на січень. Шукаю знову роботу. Бо я тоді попрацював, мені сказали, прийдеш у січні, тобто вже січень. Маю щось там запитатися, чи є робота для мене. Чи позвонити, але ліпше попитатися, та. Чи є робота, такі справи.
Тому планую йти на роботу, так. Так, дайте попробуємо. Уже тепленьке, виключай, виключай. Все, тепленьке. Ну. Блін, гаряче, курва. Зараз, зараз. Візьму тряпку. Тому я надіюся, що я знайду роботу. Бо треба без роботи ніяк. Треба ж оплачувати якось ці реакції, так. Ютуб мені не дасть грошей, тому шурую на роботу, так. Чекайте. Так. Ой-ой-ой. Гаряче. Чекайте, зараз, зараз. Буває і таке. Ну, тут довго чекати не треба, бо може кава перегоріти. Пару хвилин, 2-3 хвилини і все. І ваша кава гаряча. Ну, така нормальна, так, ну. Нормально зігрілася. Все, я не знаю, видно вам, так? Я міг би включити фотоспалах, але фотоспалах то погано, так. Поїхали. Ану, зараз. Коротше, їм кришки. Ну, ці ж поломані. От так і живемо. Включили світло, супер. Виключили, ой, трагедія. Такі справи. Це кава. З кавою 9 балів, класно. Не знаю, три Діди Морози і лишаю. Я зав'яжу тут. Не знаю, як воно правильно зав'язується. Ну, не можу я зав'язати щось. У мене лише виходить ось так. Поки що доїдаємо останнього Діда Мороза. Ну, я познімаю, чи видно вам? Та видно, але темненько трохи, так. Що включати фотоспалах? Розумієте, як я зараз включу фотоспалах, вони мені... Фотоспалах мені очі ріже. Дуже сильно очі ріже. Зараз поріже очі ти... Ну, то дуже болять очі, коли є фотоспалах на мене з відеокамери. Дуже, так, хірово. Тому я не включаю. Я так і думав, що виключу світло. Вчора не виключили. Бо тому що... Вчора було свято, на свято не виключали 2 дні, а сьогодні все, виключили. Ой, тільки тепер замітив. Діди Морози різні, тут він тримає щось таке в руках. Круглий, а тут корабель. Тільки що замітив. Тут також корабель. Тут також круглий. Ага, тут як або круглий, або корабель. Зрозумів. Тут що? Круглий, так. Торбинку. Коротше, шоколад он не всюди той самий. Лише просто різні форми. Перший ми он не їли з вами квадратні з метеликом. Другий ми їли з вами он не, нагадайте. Ну, чекайте. Ці на паличці Дід Мороз, так. Тож той самий шоколад. І цей раз такий Дід Мороз. Так, доїдаємо. Бачите? Надіюся, бачите. Ось такий був Дід Мороз. Все відлетіло. Все, кава допита. Я дожую і все. Не знаю. Напевно, один Дід Мороз лишає на YouTube шорт. 2 вийшло на ялинку. Такі справи. А.
Ви просили шоколадних Дід Морозів, день справді, що зробив? Зняв. З вас коментарі. Лайків так не допросишся, тому коментарів. Давайте під цим відео 30 коментарів. І все. Можете написати, якщо ви не знаєте про що написати, напишіть, чи у вас сьогодні вимикали світло, чи не вимикали. Пишіть в коментарях. Ось вам мотивація написати під моїм роликом коментарі. Щось упало. Добре, друзі, я доїв. Ми з'їли з вами раз, два, три, чотири. Чотири з'їли Дід Морозів. Три, один на YouTube шорт, я походу цей лишу. Ці два пішли повішимо на ялинку. Пішли. Не знаю, ялинка буде не світитися, але таке, повішимо хоча б. Повішимо, так, головне, щоб повісили. Пішли. Ой. А, от дурна голова. Закрили. Вони закривають там двері, дебіл, забув. Коротше, вони закривають двері, я забув, бо то знаєте, там треба закрити двері, і вони закривають. Вони, коротше, закривають двері всюди. Я забув, що ялинку я не... О, ми можемо повісити, точно, ми можемо повісити тут, на цю ялинку, маленьку, точно, я забув. Давайте на цю маленьку. Ну добре, я вас поставлю тут. Ми повішимо на цю маленьку ялинку. Чекайте, як би вас... Надіюся, ялинку бачите. Та тут не буде висіти, але подивимося. Я забув, вони просто там мусить ви... Зараз. Секундочка. Добре, що я так і знав, що сьогодні виключу світло, тому і маму попросив, щоб поповнила рахунок. От вона і поповнила. Я зараз цим натяг кину. Та мені нічого не виходить. Та ну його нахуй, блядь. Не виходить. Я думаю, вийде, то не виходить. Я поставлю, бо це я неправильно зав'язав. Ось такого раз Дід Мороза поставив, другий раз два. Все. Дебільні Дід Морози, пішли вони нахер. Дебіли. Бо то треба зав'язувати, я в сраці знаю, як то треба зав'язати. Я не знаю, як то зав'язати. Получилося ось так. Пишіть, що вам в коментарях. Не получилося у мене зав'язати. Я не вмію то зав'язувати, то таке дрібне. Як то зав'язати? Може скотчем заклеїти, то буде хірово. Коротше, так я вважаю теж непогано, тому пишіть, як вам в коментарях. Все, а на цьому все. І як кажу, так, один лишаємо на YouTube шорт, відкриємо. Все решту я доїв. Все, на цьому все. Сподобався ролик, пиши коментарі, підписуйся на канал. Ціль до 1 лютого 16 тисяч підписників. Не знаю, наберемо чи не наберемо, я взагалі уявлення не маю. Того, що вчора взагалі ноль переглядів, розумієш? Карл, розумієш, ноль переглядів взагалі, ніхто мене не дивиться, YouTube шорти взагалі не дивляться. Ви хоче тут кожен ролик мені по 20, по 30 лишите коментарів, та й переглядів загалом 50 буде. А YouTube шорти ніхто не дивиться. Їх настільки багато, що вони взагалі не залітають. І мої підписники тим більше їх не дивляться. Тому я не знаю, що буде. Зможемо, наберемо до 1 лютого 16 тисяч. Круто буде. Не наберемо, то буде до 1 березня. Добре. На цьому все. З вами був Денис Френі. Всім гарного дня. Всім пока. Бувайте, друзі. Ой, класний сніг падає. Бачите? Сніжок. Клас. Кайф. Все, пока.